У Вінниці відбувся 4-й міжнародний інвестиційний форум, участь у якому взяли представники керівництва області, бізнесу та іноземні делегати. Цьогоріч до Вінниці приїхали представники 6 країн. Як відбувався захід та про що говорили учасники форуму, дивіться далі у сюжеті. Інвестиційний форум у Вінниці відбувається в четвертий цьогоріч. Окрім представників бізнесу, його учасниками стали представники 6 країн – із Казахстану, Румунії, Молдови, Швеції, Польщі, Грузії та Норвегії. За словами організаторів форуму, захід – чудова нагода налагодити нові зв'язки та продовжити діяльність вже існуючих. На сьогодні Вінниччина постійно розширює свої кордони співпраці. Український бізнес вжедало адаптувався до певних санкційних речей, які запроваджувала Російська Федерація. І опановують абсолютно нові ринки збуту, такі як ринки Китаю, Індії, Південно-Східної Азії. Ми вперше почали відчувати позитивний імпульс впровадження безмитного режиму торгівлі з Європейським Союзом. За словами очільника міста, на сьогодні лише у Вінниці існують та діють більше сотні підприємств різної форм діяльності, що є результатом сприятливого економічного та політичного клімату. У нас працює біля 130 різних промислових підприємств. У нас кожного року плюс реєструється 500 юридичних осіб, 1500 фізичних осіб, підприємців. Це говорить про те, що ситуація достатньо стабільна не тільки в економічній площині, а й в політичній площині, якщо говорити про місто Вінниця. На сьогодні на території Вінницької області діють чимало великих підприємств, які інвестують чималі кошти в економіку області. Одне з них – МХП. Підприємство працює в 4 районах області, забезпечує роботою 4,5 тисячі людей. І лише за перше півріччя 2016 року до бюджету області перерахувало 76 мільйонів гривень. Сьогодні ж на форумі керівник одного із підрозділів МХП презентує черговий проект. Це найбільша в Європі птахофабрика, найбільш потужна. Після тої реконструкції, яку ми почали зараз, це стане найбільша в світі птахофабрика. За минулий рік ми випустили 270 тисяч тонн м'яса. Ну, щоб все було зрозуміло, щоденно проходить забій і переробка 480 тисяч штук бройлерів. Ну, таких темпів і таких обсягів є тільки в Америці, в Бразилії, в Саудовській Аравії. Ну, в Європі таких підприємств немає. На форумі було представлено ще 6 успішних інвестиційних проєктів Вінниччини, які в бюджет регіону додають потужні надходження. Світлана Пашенко, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.